Перший заступник міського голови Віктор Калашник об'єкт «Дитсадок школа» у кварталі 278 назвав будівництвом номер 1 у Кременчуці. Бо довгобуду вже 8-й рік. І у серпні 2015-го будівництво таки мають завершити. Фінансування 1,5 мільйона отримали? Ви отримали. Є определені. Їх можна освоїти і продовжити роботи. Проблем із фінансуванням будівельних робіт наразі немає. Тож, чи прийме цьогоріч навчальний заклад вихованців і учнів, залежить тільки від того, як спрацюють будівельники, підкреслив посадовець та зазначив, що контроль здійснюватиме постійно і особисто. Буду приїжджати кожен день проводити планерки. Щоб стидно було не мені, а стидно було другим, якщо щось я не роблю, я буду відповідати. Ну, якщо хтось буде не робити Ніколай Михайлович, значить він буде отримувати. Подрядчик, все остальное это уже важно. Представнику підрядної компанії Віктор Калашник зробив суттєві зауваження щодо темпів і графіків виконання робіт. Незадоволений він і тим, як ведеться підключення об'єкту до комунікацій. Дві зими незавершене будівництво опалювалося, минулого року – ні. Як наслідок, опалювальна система зазнала руйнації. Радіатори демонтували. Мітки теж розрушені. Значить, ми демонтували це все діло. Значит, проверили полностью трубную систему, она находится в нормальном состоянии. Трубопроводы удалось спасти, вынуждены были снять все приборы, отревизовать каждый прибор, каждое ребро. Значит, собрали по-новому, значит, негодные отложили в сторону, годные укомплектовали, докупили, что нужно. Оглянув Віктор Калашник кілька приміщень, які, за словами будівельників, готові, як то кажуть, під ключ. Втім, і там фронт робіт ще досить великий. Перефарбувати панелі, встановити радіатори опалення, підключити електромережі, змонтувати сантехнічне обладнання. Варто зазначити, що і камера кременчуцьких новин зафіксувала суттєві недопрацювання чи то проєктувальників, чи власне будівельників. Як приклад, перила у дитячій установі розраховані лише на дорослу людину. Цікавимося, де ж поручні для малечі. Тут буде тільки встановлюватися один дерев'яний поручень, і якщо ми согласуємо, можливо, і тут буде для дитина якийсь другий поручень. Тобто дерев'яний зверху поручень? Да, да. А як же тут діти будуть підніматися? Звісно, на рівні дитини. Діло в тому, що всі ці питання діляться в строгому відповідності з проєктом. Коректировка проєкту произведена, скажімо так. От зараз ми її отримали, зараз ми розглянемо, даємо замечання. І постараємося. До того ж, ще й всі двері, відкриваючись, стукають у стіну так, що навіть кахля відпадає. На наше зауваження відповідь така, що, можливо, встановлять обмежувачі для дверей. Станом на сьогоднішній день на будівництві працює 30 чоловік. Має додатися ще 2 бригади для виконання фасадних робіт. Наприкінці тижня фасад почнуть фарбувати. Для того, щоб обійти ось цей фасад по трудоємкості, треба місяць при наличі всіх матеріалів. Ще й повинні благоустроїти територію, вивезти сміття, завести чорнозем, розбити квітники та газони, заасфальтувати дорогу, що веде до майбутнього навчального закладу. А ще й культура будівельного майданчика має бути, заявив підрядникам Віктор Калашник. Бур'ян вокруг будівництва ж треба викосити, щоб я Гарифова не присилав штрафувати, хорошо? Приймається. Підсумок інспекції будівництва наступний. Задача стоїть перед будівельниками к 1 сентября здати цей об'єкт. Проблем фінансових нет, діло за будівельниками. Будемо жорстко контролювати, будемо требувати график выполнения, соблюдения графика выполнения строительных работ, чтобы это было все последовательно. Николай Михайлович будет за этим следить.